Заняття з розмальовування писанки проводить майстриня з писанкарства Ірина Абрам'юк. Вона розповідає учасникам майстер-класу, що символізують орнаменти, які наносять на писанки. Крапка – то є дуже важлива на писанці. Вона, ну, по-перше, вона має символічне значення. Це є зерно, яке ми засіяли на землю. Тобто це є дуже важливо в нас, щоб дало плоди і ми мали з чого жити. Крапочка – це є дуже красиво, тому що коли ми малюємо якийсь візерунок і додаємо пару крапочок або кружечків, вона надає писанці такої делікатності. Тому з одної сторони гарне значення і естетичний вигляд від крапки дуже важливий. Ці майстер-класи, які ми тут проводимо в просвіті, вони мають таку мету передати дух і атмосферу писанкарства. Ми говоримо про символи, кольори і все, що потрібно знати для того, щоб почати малювати писанку. Наш майстер-клас розпочинається з молитви. І також у нас є, нам допомагають волонтери і помічник, який допомагає зробити цей процес легшим, простішим і зрозумілішим. Тернополянка Любов Глущук прийшла на майстер-клас з донькою Софією та сином Антоном. Вже не перший рік думала, щоб їх навчити цьому, бо сама мене батьки не вчили, в нас не було традицій таких дуже українських в сім'ї, а хочеться все ж таки, щоб діти росли і знали щось, ну, як мінімум, культурні особливості нашої України. Ну і великодній час, хочеться перед великодній час, щоб вони також думали про те, що скоро велике християнське свято, готувалися до нього і якось, може, запам'ятали, щоб в них в дитинстві були такі події. Майстриня Ірина Абрам'юк допомагає 8-річній Софії Глущук готувати до роботи писачок. Дівчинка розповідає. Я перший раз прийшла, мені дуже цікаво, я люблю дуже малювати, і я люблю малювати різні картини і розписувати писанки. Мені подобаються лінії і квіточки, і сонечка. Десятирічний Антон Глущук показує орнамент, який обрав для своєї писанки. Нам роздали такі зразки писанок. Я вирішив намалювати таку писанку. На ній такі трикутники і квіточки гарні. Я вже почав малювати і сподіваюся, що в мене вийде. Вперше на майстер-клас з писанкарства прийшла тернополянка Лариса Хархаль. Каже, відкрила для себе чимало цікавого. Для мене стало відкриттям сьогодні, чому саме писанки малюють на сирому яйці, тому що сире яйце, воно символізує життя, воно дає життя чомусь новому, і от саме тому ми малюємо на сирому яйці. Захотілося намалювати хрест, оцю лелеку, так, яка також от дає початок життю. Ну от, почалася в мене така, скажімо, інтерпретація свого малюнка. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.